Це може бути дуже поганим рішенням. Починається з цієї сторони і лізеться в ту сторону. Це може бути дуже поганим рішенням, бо в мене нема крашпеда. Земля дуже волога. Буквально під самим болдером там просто вода. Я так розумію, тому що просто пора року така. Треба взагалі цим займатися взимку або восени. Але я сподіваюся, у мене все вийде і висота тут настільки велика, що я боюся. Це болдер складності 5+. Він називається Hang On There. І сподіваюся, у мене вийде Hang On There. Фух. Фух.
Я проліз в свою першу скелю, свій перший болдер природний. Є! Боже, як я намучився. Ну, найбільшою проблемою було те, що тут просто болото знизу. І не хочеться туди падати зайвий раз. Тому я тримався набагато сильніше, ніж треба було. Видно було, що в мене зігнуті руки, і я просто видихаюсь на кожному русі. При тому, що оця частина, вона прям дуже добре тримає. Отут було не дуже добре, але в кінці кінців я повис тут буквально на одній руці і поставив ногу, типу, в не найкраще місце. Тут просто якби майже нема куди ставити, нема таких великих якихось кристаликів. Я просто поставив її в стіну. І все одно майже в кінці видохся. Я не став залазити вище, тому що... Зараз сонце закрию. Тому що далі просто це як сходинки по суті, але потім злізати було би тут трошки хитро, особливо враховуючи, що у мене немає матів. Ми вирішили не ризикувати. Плюс він зараз, я думаю, що люди, які тут живуть або займаються, вони, мабуть, його доглядають. Типу, прибирають оцей мох перед тим, як лізти, бо я там взявся, отут одну із зачіпок я взяв, там просто все в моху. Коротше, да. Все, я тепер теж outdoor climber. О, тут є ще купа класних трас, просто подивіться на ці тріщини. Можна практикувати лазіння по тріщинам. Ідеально під хенджем. Гляньте, це ж просто мрія. Для тих, хто це любить. Я тільки вставив руки, я відчуваю, як мені боляче буде триматися за це. Але, болдер офігенний. Наступного разу, коли я сюди приїду, я обов'язково візьму з собою мати переносні і компанію. І приїхати варто, коли або це все буде замерзше, або хоча б не настільки вологе, бо болдер, по суті, весь оточений водою. Через це, я думаю, його і не стрижуть, бо там все в воді і нема сенсу зараз. Супер, я дуже задоволений. Так, окей, я знайшов ще один болдер, який не так стрьомно пробувати. Він називається Traverse 6B+. По суті, починається з цієї сторони і лізеться в ту сторону. От по цій площині. Зараз будемо пробувати. Одна проблема це те, що я не знаю, на цей раз у мене немає відоса з бетою, я не знаю, як його лізти. Тому я зараз буду шукати на ходу зачіпки. І це може бути доволі складно. Зараз, я думаю, далі це буде просто пошкодження моїх скельників і бозна що. Я просто боюся зробити рух. Мене виходить трошки втриматись, просунутись на метр щось, але я не знаю, що робити далі. Я не можу нормально подивитись, куди мені ставати, бо там всюди вода, я не можу туди підійти. Гаразд. Так, і це був Іван з Естонії, з Талліну. Я напишу назву цього болдера в описі,
Може на екран виведу, тому що я не можу запам'ятати отак з 3 раз, як він називається. Там щось пов'язане з Ківі. Ківі це у них камінь естонською. От. Таке супер класне місце, ще й просто на березі моря. Полазив, можна піти скупатися. Але сьогодні холодно, тому я, мабуть, все ж таки не піду. До наступних зустрічей!